Ні, тут таке велетні роблять. А людожери мажуть і гірше. Здеруть з вас усю шкуру і пошиють собі костюм. Вирвуть печінку і вичавлять вам мочі. До речі, смачні з хлібцем. Насправді, це в стилі велетнів. А от людожери – це справжні монстри. Вони полюбляють здирати шкіру зажив, нарізати печінку, чавити фреш із ваших очей. До речі, дуже освіжає. Хочу тобі сказати, ти був дуже крутий. А? Крутезний. Ти балакаєш до... мене? Так, я до тебе балакав. Казав, який ти був крутий. Ті гвардійці думали, що вони перці. Та з'явився ти, бам! І вони тікають, перечіпаються, як діти у лісі. І це дуже мене втішило. Я можу сказати. Це було просто фантастично. Немає слів. Ти говориш... до мене? Ну, звісно, що до тебе. Як ти їх вправно розігнав? Гнали за мною такі круті, немов яйця. А побачили тебе і одразу бам! Повтікали, наче якісь шавки підворотні. Таке приємне видовище. Давай! Що? Це ти, принцеса Фіона? Я чекаю на хороброго лицаря, що мене врятує. Ой, гарно. Ну то ходімо! Стривайте, сире лицарю. Це є наша перша зустріч. Чи ж не чудова сей... романтична мить. Еге ж. Прокинься. Що? Це ти, принцеса Фіона? Я Фіона. І я чекаю на свого лицаря, що звільнить мене. О, як мило. Тепер підйом. Заждіть, мій лицарю. Це ж перше побачення. Хіба воно не мусить бути романтичним моментом? Так. Вітаю. Любе дзеркало, скажи, чи в мене найкраще королівство, покажи. Ну, формально ви не король. Телонію. Що ти казало? Маю на увазі, що поки що не король. Ха, поки, але ви ним станете. Тільки й треба, що одружитися з принцесою. Продовжуй. Отож, сядьте і розслабтеся, мілорд. Бо якраз пора вам знайомитися з кандидатками. Привіт. Диво, дзеркальце, скажи, чи є в світі королі, що могутніші, ніж ми? Формально ви не король. Телоній. Що ти казав? Я мав на увазі, поки що не король. Але можете ним стати. Усе, що потрібно, це одружитися з принцесою. Продовжуй. Ха. Що ж, сідайте зручніше, мій лорде. Спеціально для вас ми підготували чарівних кандидаток. Людожер, пропоную угоду. Іди для мене в похід, і я поверну тобі твоє болото. Точно таке, як було? До останнього слизького пуголовка. А казкові істоти? А їх не стане. Гаразд, людожери, ось угода. Скорися моїй волі, і я поверну тобі твоє болото. Точнісінько, як було? А вже ж, до останнього камінчика. А як же переселенці? Вважай, вони зникли.